попередній серії ми детально розповіли біографію Луїзи Арнер-Бойд і частково охопили фотографії, які вона зробила, подорожуючи по нашій місцевості. Сьогодні хочу привернути вашу увагу до більш детального перегляду фотографій з її подорожі із описом кожного фото. Можна припустити, що ця мандрівка не була звичайна. Як ми знаємо з попереднього відео, Арнер Луїза Бойд, крім подорожей, займалася також і розвідкою. Хочу нагадати, що 1934 рік був багатий на події. До влади після смерті Гіндербурга у Німеччині 2 серпня прийшов Гітлер. У 1934 році було укладено з Німеччиною пакт про ненапад. Польща мала спірні території із чехами, а також напруження було з Литвою, у якої було захоплено Віленську область. Я вже не говорю про Галичину і Волинь, де поляки, починаючи з 1921 року, коли було підписано мирний договір, за яким Західна Україна і Західна Білорусь залишалися за Польщею, постійно перебували у напруженому стані із місцевим населенням. Луїза свою подорож розпочала у серпні 1934 року після Міжнародного географічного конгресу у Варшаві. Вона вирушила у тримісячну подорож по сільській місцевості, фотографуючи та фіксуючи звичаї, одяг, економіку та культуру поляків, українців, білорусів та литовців. Нас буде цікавити тільки територія України – це Івано-Франківщина, Тернопільщина, Львівщина та Волинь. Загалом поїздка Україною тривала з 20 вересня по 29 вересня 1934 року. Хочу зауважити, що подорожуючи, автор фотографій усе населення, яке їй зустрічалось, називала гуцулами, що є помилкою, особливо на світлинах, на яких зображено Самбір, Долину, Болехів, бо, як ми знаємо, тут проживають бойки. Світлини з архіву були з коротким описом, де вказано дату, назву населеного пункту і цікаву інформацію. Усе це буде озвучено без суттєвих змін під кожним фото у цьому відео. Глядачів також зацікавить етнографічний одяг різних груп населення, на що автор відео окремо зверне увагу. Також архітектура і побут, де ми побачимо плавний перехід архітектури місцевості від штукатурених стін і соломи на даху у бойків до гонтового покриття у гуцулів з дерев'яними стінами і подвір'ям граждами. Спустимось до покуття, де побачимо інший побут та архітектуру. Мокра. Місце проживання власника ділянки Конопель видно на фото 645. Дерев'яний будинок з білими стінами. Стара житня солома на даху, цегляний димар. Пучки конопель укладені на південній стіні та по обидва боки входу. Дерев'яні сільськогосподарські знаряддя, підвода селянського возу. Селянка і чоловік, що стоїть у дверях з маленькою дитиною. На західній стіні пучки конюшини, що сушать і зберігають на насіння. Старий самбір. Старосамбірські русини, гуцули. Костюми складалися з яскраво-червоних спідниць, чорних оксамитових жилетів, білих шарфів за плечима. У деяких жінок були яскраво-сині пояси. Усі жінки носили намиста з коралів або срібла. Їх ноги були обгорнуті, і вони носили мокасини на ногах, нагадуючи одні з тих, які ми бачили в Північній Європі. Старий самбір пізно вдень на Ринковій площі. Селяни, придбавши корову на ринку, ведуть її додому у возі. 7 миль на південь від Самбора. Селянська корчма, біля якої коні перепочивають,
а селяни отримують келих пива перед тим, як продовжувати рух. Дерев'яний будинок з білими покритими стінами. По одному затвору на кожне вікно. Дерев'яна гонтована покрівля. Старий самбір. Ринок. Борислав. Нафтопереробний завод у місті в експлуатації. 21 вересня 1934 року. Польща. Борислав. Будинки, в яких живуть нафтовики. На задньому плані – нафтова свердловина. 21 вересня 1934 року. Борислав. 10:45. Це один з найважливіших нафтових районів Польщі. Я вважаю, що 80% видобутку країни надходить саме звідси. Польща не експортує багато. Податки надзвичайно високі, тому двигуни не є практичними для загального користування. За кількістю та якістю свердловини не дорівнюють свердловинам деяких інших країн. Середня глибина їх становить від 800 до 1500 футів, деякі з них глибиною 2400 футів. Південна сторона міста, що дивиться на північ. Нафтові родовища. Борислав. Будинки типові для міста. Побудовані з дерева, оштукатурені і покриті грубою, нефарбованою черепицею. Сінокос. Прання білизни на паркані біля нового будинку на північній стороні шосе. Стрий. 10 миль на південь від Стрия на шляху до долини. Русинки, гуцули та дитина, яка стояла біля будинку на західній стороні шосе. Будинок з дерева, стіни оштукатурені білим кольором. Жінки одягнені в домоткані льняні блузки, вишиті хрестиком яскравими кольорами. Спідниці та фартухи були з бавовняних матеріалів яскравих кольорів, які дуже люблять русини. Хустини на головах стоять босоніж. 4,3 милі від Стрия на шляху до долини. Дівчинка-русинка, гуцулка, на шосе. 14:30. Типовий костюм. Оксамитовий кептар з бісером з краю, ляна блуза та фартух. 21 вересня 1934 року. Східна частина мосту, що перетинає річку Стрий. Упряжка з двома кіньми і возом. Вгорі знак, що показує міськість тонажу мосту і те, що швидкість автомобілів обмежена. Долина. По дорозі до Стрия через долину. Русини на шосе, що повертаються з ринку в Болехові. Зліва жінка в костюмі з голими ногами і стопами. Жінка в центрі – в костюмі. По дорозі Стрий-долина. Русини на шосе, що повертаються з ринку в Болехові. Жінки взуті у високі черевики, а дитина – босоніж. На шляху Стрий-долина. Жінка зліва носить оксамитову куртку та спідницю, вишиті шовком, вовною та бісером. Полотняний пояс на талії вишитий хрестиком. У центральної жінки є тканинна спідниця та домотканий фартух. Усі мають вовняні панчохи та взуття з шнурівками. Тут відчувається схід. Це не захід.
по дорозі Стрий долина, русини на шосе, що повертаються з ринку в Болехові. Вид ззаду, фото 755. По дорозі Стрий долина. Русини на шляху, що повертаються з ринку в Болехові, пішки і на возах. Селяни на шосе, що повертаються з ринку в Болехові. Примітка щодо взуття. Зліва – черевики на шнурівках. Центр – обмотані ноги та стопи і шкіряні мокасини на підошвах. Справа – взуття тримають у руках, бо носять лише у місті. Русини – гуцули. Жінка справа носить високі шнуровані черевички. На іншій – чорні шкіряні черевики до колін. Русини на шосе, в'їжджаючи в Болехів після церковного свята. Праворуч – автомобіль Паккарт Луїзи Арнер-Бойт. Русини, гуцули, перед кафе. Русини, гуцули. Русинки з великими в'язками на головах. Русини на шосе, в'їжджаючи у Болехів після церковного святу. В цей день святкували Різдво Пресвятої Богородиці. Це була п'ятниця. Русини біля Болехова повертаються з церковного свята, на стику церковної дороги з головною магістраллю. Священик у возі. На задньому тлі зліва – жінка, що йде з великою парасолькою в руках. Жінки взуті у високі шнуровані черевики. 21 вересня 1934 року. Болехів, русини, гуцули. Русини на шосе, в'їжджаючи в Болехів після церковного свята. Болехів, ринок. Площа, де проводиться торгівля. На задньому плані православна греко-католицька русинська церква. Туристичний автомобіль – одне з небагатьох приватних авто, які ми зустріли на південному сході Польщі. Русини біля Болехова повертаються з церковного свята, на стику церковної дороги з головною магістраллю. На задньому фоні будинок, де відра сушать на паркані. Русини біля Болехова повертаються з церковного свята, на стику церковної дороги з головною магістраллю. Вузол дороги, що веде від церкви та головної магістралі. Хрест на передньому плані. Праворуч селянин у возі їде до Болехова. Жінка на передньому плані несе свої чоботи. Болехів, русини, гуцули. У саду будинку велике дерево. Дерев'яний паркан з колючим дротом зверху. Русини біля Болехова повертаються з церковного свята. У центрі жінка несе шаль на руці і йде босоніж. Дві милі на північний захід від Надвірної. Бочки з бензином беруть із свердловин за 14 кілометрів звідси на нафтопереробному заводі у Надвірні. Справа – автомобіль Паккарт Арнер Луїзи Бойт. Чотири милі на північ від Надвірної. Русинська – жінка, що прив'язує корову на схилі пагорба. Надвірна – околиці міста.
будинки із біло-блакитною штукатуркою, гонтові дахи, дуже низькі, ніяких димоходів, справа – жерстяний дах, типовий для бідних русинів. Жінки окопують картоплю. П'ятнадцять миль на північ від Ворохти, на західній стороні шосе. Старий гонтовий сарай із гонтовим дахом, що сягає 2-3 футів над землею. Зверніть увагу на довжину дранки на даху. На задньому плані невеликий будинок, в якому живе сім'я. 6 миль на північ від Ворохти. Бідна ферма на східній стороні дороги. Будинок із дерева з білою штукатуркою. Шорстка, нефарбована гонта. 2 сараї та 3 копиці сіна. На задньому плані сарай із копицями житнього сіна. 22 милі на північ від Ворохти. 3 русинки на східній стороні дороги окопують картоплю. Голі ноги і босі стопи. Одягнені одомоткані вишиті ляні сорочки та барвисті хустки. 22 вересня 1934 року. 22 милі на північ від Ворохти. Протирання конопель та вилущування насіння зі стручків чоловіком перед будинком. Татарів. Ліси, що стоять та вирубують, демонструють систему денудінгу, знищення, оголення лісів при вирубці. Поряд ліси і вирубані площі, що показує систему оголення лісів при вирубці. Не залишилось молодняку на цій площі. 22 вересня 1934 року. 15 миль від Ворохти, на північ. Низький покритий гонтом будинок і сарай на західній стороні шосе, подібної конструкції. За 9 миль на північ від Ворохти. Поселення з дерев'яним будинком, 2 вікнами на південній стіні, пофарбованими довкола в білий колір. Поселення складалося з окремих будинків з боку пагорба. 15 миль на північ від Ворохти. Русини, гуцули, на шосе. Щебінь праворуч від дороги, готовий до використання для ремонту дороги. Західна сторона. Кам'яні сторожові стовпи. 15 миль на північ від Ворохти. Ресторан з русинами. Жінка справа має високі шнуровані черевички та панчохи. У центрі – голі ноги з сандалями, тоді як чоловік носить туфлі з шнурівками. Татарів. 15,4 милі на південний схід від Яремче. Вежа Русинської церкви. Дерев'яні, нерозпаровані колоди та гонтові куполи і бортики. Дерев'яні та кам'яні хрести, що позначають могили на подвір'ї. Татарів. Дерев'яний будинок із штукатуреними стінами. Гонтовий дах з балконом у даху. Дерев'яні сходи ведуть від першого поверху до балкона. На передньому плані деревина і накритий колодязь. Криниця має дерев'яне колесо. На задньому плані дерев'яна будівля з гонтовим дахом. Татарів. Дерев'яні ворота до церкви, яку видно на фото 820. Праворуч з краю – хрест на могилі і кам'яна стіна, що обгороджує церкву. Сороки. 5,3 милі на північ від Гвістця. Будинок на північній стороні шосе. На задньому плані стіни обкладені соломою на рівні цоколя, щоб захистити їх від вогкості. 23 вересня 1934 року. Будинок на північній стороні шосе і русини, що живуть у ньому. Закриті ворота і соняшники, які сушаться на паркані. Внутрішній дворик або подвір'я. Демонструється дерев'яний будинок із оштукатуреними стінами та сіном, розміщеними вздовж стін на висоту близько 4 футів для уникнення вологості. Сушіння кукурудзи уздовж вікон. Дах з бляхи на будинку та плоский солом'яний дах на сараї та сараї зліва. З краю праворуч – сушка конопель. Городенка.
пучки конопель, що сушать на соломі, сараю, віз, господарство та домашня птиця. 23 вересня 1934 року. 6,8 милі на північний схід від Городенки. Поселення в Яру, що виходить на південь та південний захід. Основа будинків була червоним гранітом. Дерев'яні будинки пофарбовані в білий колір з боків. Солом'яні дахи. 3 будинки. На передньому плані русинська жінка просіває насіння маку. За 1,6 милі на північний схід від Городенки. Русин, гуцул, чоловік, одягнений у чорне домоткане пальто з тонко сплетеними жабами та швами, плетені білі домашні ляні штани. Це територія Покуття, яка межує з Гуцульщиною. Авторка помилилася у етнічному описі. Городенка – будинок з дерева з білими штукатуреними стінами. Солома з пшениці на даху покладена рівно до конька. Зовні немає димоходу, але є отвір у даху. Килимок соломи, прикладений до стіни, був захистом від дощу. Всередині знаходились дві кімнати, пофарбовані у білий колір. Піч була пофарбована рівномірно в кольори червоного, синього та жовтого. Ікони в приміщенні були єдиними прикрасами. Масляна лампа. У кожній кімнаті було по 2 вигини. Пшениця зберігається у мішках, в сінях. За 1,6 милі на північний схід від Городенки. Троє русинів. Городенка. Русинка. Русинська жінка, яка стоїть біля будинку. На ній чорні шкіряні черевики до колін, спідниця плісе з квітами, чорний оксамитовий жилет, вишитий однотонними плоскими намистинами. Її волосся заплетене в 2 коси. Двоє русинів. Сільська господарка на південній стороні дороги. Жінка у дворі з механізмом для збивання льону. Зліва сарай і кури на передньому плані. Ферма з південної сторони дороги. Помідори дозрівають на даху над вхідними дверима. На даху знаходиться отвір для диму від печі. Плодородне плато Поділля біля Городенки. Західний шлях для східних загарбників в середні віки. Шість цілих 8 милі на північний схід від Городенки. Поселення в Яру, що виходить на південь та південний захід. Ґрунт кольору червоного граніту. Дерев'яні будинки пофарбовані в білий колір. Солом'яні дахи. 11 миль на північний схід від Коломиї. Група господарських будівель на схилі пагорба на північній стороні дороги. Це є частина села, витягнута вздовж цього схилу пагорба. 8 миль на північний схід від Гвістя. Селяни на шосе у 2 кінних возах. Чоловіки в солом'яних капелюхах. Ґрунтова дорога. 8 миль на північний схід від Гвістя. Селяни на шосе. Селянська дитина на шосе.